У вересні рівень річної інфляції підвищився до 8,6% порівняно з 7,5% у серпні. Інфляція вже зараз перевищила очікувані урядом і Нацбанком прогнозні показники на 2024 рік. Якщо говорити про вплив саме на інфляцію, то, як я вже зазначав, акцизи на тютюнові вироби, їхнє підвищення ми враховували і раніше. Також врахували і підвищення акцизів на пальне, і переприв'язку акцизів з на алкогольні напої з гривні до євро. І за нашими оцінками, додатковий ефект на інфляцію цього року становитиме 0,4% пункти. І вже, як я зазначив, цей внесок, він врахований в нашому оновленому прогнозі інфляції, який, нагадаю, на цей рік був переглянутий до 8,5%. У нас у 2021 році інфляція складала в межах 3-4%. У 2022 році, після початку, можу назвати, війни з Московією, інфляція виросла у 2022 році до 26%. Дуже різкий скачок був. Це було зрозуміло, тому що зразу війна підкосила все, і економіку, і використання золотовалютних резервів, і так далі, і так далі. Тому 23-й, початок 23-го, сповільнилось рост інфляції, і, в принципі, за 2023 рік, за рік, він склав порядка 6,5-7%. На сьогоднішній день, по даним Держстату, інфляція складає 8,6%. Тобто, ми бачимо, що інфляційні процеси ростуть. Я думаю, що до кінця року вони будуть далі рости. Є така аналітична статистика, що інфляція на початку 2025 року складе в межах 9-9,5%. Тобто ми бачимо, що буде рост. Наразі у жовтні інфляційні очікування продовжують погіршуватись. Для простих українців це означає лише одне – ціни знову будуть зростати. Зараз найбільш потужним ударом по кишені стали продукти харчування. Овочі, м'ясо, молочна продукція, хліб та риба значно підвищилися у ціні. Наприклад, побили рекорд помідори, вартість яких зараз коливається у межах 60 гривень за кіло. Тож продуктовий кошик українців наразі виглядає скромніше. Однозначно, ціни зросли, важче стало жити. На що найбільше витрачаєте, на що більше? На їжу витрачаємо, і це дуже дорого і відчутно по сімейному бюджету. Хліб 32 гривні, селим так іще. На хліб іде, на їжу саме більше йде. На заодяжку вже я собі купила там, де саме дешевої дають, як то це називати? Де продають? Секонд-хендім купила собі за 12 гривень. От це купила перше. От. Або їсти треба, коли картошка була 25 гривень, ну скажіть, а в мене пенсія. Продукти трохи подорожчали, хліб десь на 5-10 гривень, картопля дорожча стала на 10 гривень. Тепер менше буду купляти м'ясо, менше трохи, бо дуже дороге. За даними Мінфіну, одяг та взуття здорожчали на 7,8%. Зокрема, одяг – на 7,9%, взуття – на 7,7%. Ціни на транспорт зросли на 0,8%, переважно через здорожчання пального та мастил на 1%. Також помітне зростання і у сфері послуг. Наприклад, за чашечку улюбленого серед закарпатців напою кави доведеться викласти в середньому 50 гривень. Так як ми працюємо в кав'ярні, то на поставщиків, на каву подорожчали, на закази молока, стаканчики, все подорожчало. Спочатку осені і до цього часу подорожчало, так як і холодніше стає, і на ціни на газ, на отоплення, на все стає більші ціни. І від цього залежить зростання цін на нашу продукцію, на замовлення у поставщиків, на все. Мабуть, найважче зараз родинам зі студентами. Адже освітні послуги у цьому році зросли більш ніж на 10%. Підняли ціни для усіх здобувачів освіти, що навчаються за контрактом, а не лише для абітурієнтів. Вартість освітніх послуг зросла для абітурієнтів 24-25 навчального року.
Вартість освітніх послуг розраховується на підставі економічно обґрунтованих показників, сюди включаються витрати на оплату праці, витрати на матеріальні ресурси, комунальні послуги, закладаються певні витрати на розвиток, придбання обладнання. І цього року вартість освітніх послуг зросла по відношенню до минулого року близько 17%. Наразі в середньому для освітнього ступеня бакалавру вона складає 31 тисячу, а для освітнього ступеня магістр – 37 тисяч. Що стосується старших курсів, то тут також пройшло зростання вартості освітніх послуг. Звичайно, Мукачівський державний університет вперше за всю історію застосовує практику збільшення освітніх послуг на старших курсах. Не дивлячись на складну економічну картину зараз, в НБУ прогнозують, що вже наступного року рівень інфляції знизиться до 6,6%, а у 2026 році повернеться до цілі у 5%.